залпом наших рідних хлопців, військових повітряного командування «Захід», що боронять небо на сході України. Бажаю вам і нам перемоги. А перемога – це тоді, коли ви і ми будемо разом, у себе вдома, в оточенні рідних та близьких, під мирним небом над головою. Бажаю вам якнайшвидше повернутися додому, повернутися до своїх рідних, коханих, близьких, повернутися з перемогою. Ми вас дуже любимо, чекаємо і дуже-дуже у вас віримо. Бажаю найскорішого повернення до родин, перемоги і незламного духу. З Новим роком! Нехай вам завжди буде кого захищати, а не буде від кого. Адже мужністю та честю володієте. Побільше вам світлих та життєвих надій. Хай поможе Бог, а янгел-охоронець завжди буде поруч, огортає своїм крилом та оберігає. Особливе привітання хочеться передати особовому складу, який виконує завдання поза межами військових частин, поза межами своїх родин, особливо в зоні АТО, а також в з'єднаннях частинах інших родів військ та служб. Хочу привітати всіх українців з Новим роком та наступаючим Різдвом Христовим. Побажати миру, добра, сімейного благополуччя, кохання і скорішого повернення всіх військових до своїх сімей. Шановні наші друзі, побратими, хочеться оцей святковий вечір привітати сім'ї наших військовослужбовців, побажати привітати їх з Новим роком та Різдвом Христовим, побажати в новому році всім міцного здоров'я, благополуччя, перш за все, ще мирного неба над головою, кожному військовослужбовцю невичерпної душевної енергії, батькам терпіння рідним близьким. І всім бажаю своєчасно повернутися додому. Ми тут заради вас. Хай у новому році у вас буде все добре, ви будете щасливі і побільше посміхайтеся. Радість ваша передається нам. Хай Різдво Христове принесе мир у ваші домівки. Ми любимо вас і ми з вами.